Здравствуйте, дорогие зрители! Сьогодні я вам розкажу, чи вирішив холостяк повернути Дашу. А ви мені напишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб вони були разом. Нещодавно холостяк дав письмове інтерв'ю про проект про Дашу, про життя після реаліті, і я вам його зачитаю. Запитання перше. Як змінилося життя після проекту? Проект «Холостяк» – це неймовірний досвід вибудовування взаємин, який у звичайному житті навряд чи отримаєш. Із кумедного мене почали впізнавати на вулиці і просити сфотографуватися. Я поки не можу до цього звикнути. Нещодавно був у сервісному центрі, де навіть чоловіки підходили і просили фото для своїх дружин. Після перегляду ефірів, чи змінив би щось у своїх діях, висловлюваннях або рішеннях? Якщо чесно, були моменти, коли ловив себе на думці, що зі мною на побаченні дівчина поводилась інакше, ніж поза ним. І на бліцах, це такі маленькі короткі інтерв'ю після подій, якби я не чув це в проєкті, то, напевно, чинив би інакше. Але я взаємодіяв з дівчатами лише на побаченнях і групових зустрічах, тому оцінити поведінку кожної було неможливо. Чи став ти краще розуміти дівчат? Так, участь у проєкті мене трохи приземлила. Я схильний довіряти людям, і коли дивився весь проєкт в цілому з побаченнями і коментарями дівчат, то зрозумів, що потрібно було бути об'єктивнішим. Розкажи, що ти цінував у Даші? Мені зазвичай подобалося, що Даша каже те, що відчуває. Я для себе це особливо відзначив у відеозверненнях. Адже коли дівчина переграє, це помітно. А Даша, якщо була засмученою, вона це показувала і не думала, який вигляд вона матиме. Мене це дуже підкуповувало і подобалося в ній. Після нашого першого побачення на ковзанці в оранжереї з'явилося відчуття, що я її дуже добре знаю. Можливо, тому, що я проводив асоціації зі своєю сестрою. У неї було таке саме минуле. Даша могла почати говорити, і я вже знав, що вона хоче сказати. Я вдячний їй за всі наші пережиті разом емоції, нашу історію. Вона для мене дуже цінна. Як ви думаєте, після тієї фрази, чи бажає Максим повернути Дашу? Напишіть у коментарях.